У селах Олександрія та Кустини Рівненського району Державтоінспекція нагадала водіям двоколісного транспорту про правила дорожнього руху. Вони провели акцію під назвою «Знай, дотримуйся, виконуй». Адже лише за останні декілька днів працівниками Державтоінспекції зареєстровано 7 дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв двоколісного транспорту, у яких одна людина загинула та 8 отримали травми. Працівники ДАІ спілкувалися з велосипедистами, мопедистами та мотоциклістами про необхідність та важливість дотримання вимог правил дорожнього руху. Звертали увагу на дотримання швидкісного режиму руху та вручали профілактичні листівки. Водії реагували позитивно, багато казали, що дійсно от ми бачимо телебачення, бачимо, що от показують і дорожньо-транспортні пригоди, які бувають наслідки від невиконання правил дорожнього руху, тому вони підтримували нас, всіляко казали, що такі акції треба проводити, з розумінням, скажімо так, ставилися до проведення акції. Під час акції працівники ДАІ звернули увагу на те, що по дорогах села рухається значна кількість гужового транспорту, тому не оминули увагу і візників. Працівники ДАІ надалі проводитимуть такі профілактичні акції у інших населених пунктах області, щоб не допустити загибелі та травмувань людей у дорожньо-транспортних пригодах.